за моєю спиною десятки, напередодні було трошки більше, було сотні людей, які вишукувалися в чергу, щоб пройти тест на коронавірус. Йдеться про акцію так зване вечірнє або нічне тестування. Тобто з 18 до 24 години упродовж 3 тижнів по п'ятницях і суботах кожний без направлення лікаря і безкоштовно може здати тест на коронавірус. Цю акцію організувало керівництво департаменту Нижній Рейн, мерія міста Страсбурга і декілька громадських медичних асоціацій. Насправді статистика щодо епідемії у Франції залишається невтішною. Видається, що країна наближається до другої хвилі. Наприклад, минулого тижня був зафіксований черговий антирекорд, коли за добу було виявлено 6111 нових випадків інфікування коронавірусом. Загалом, з початку епідемії у березні у Франції зафіксовано, на жаль, близько 30 тисяч летальних випадків від коронавірусу. Уряд Франції, і це є особистою позицією президента Макрона, не планує повертатися до жорсткого режиму карантину, коли значно обмежується підприємницька діяльність, закриваються заклади громадського харчування, тому що, як вважається, економіка Франції більше не витримає такого навантаження. Відтак, серед основних заходів боротьби з епідемією є запровадження суцільного маскового режиму. Наприклад, як у Страсбурзі, від суботи минулого тижня цілодобово в усіх громадських місцях є обов'язковим носіння масок, захисних масок. А відтак, якщо вулиця вважається громадським місцем, то маску повинно носити, потрібно носити скрізь, буквально і завжди. Ще серед одним із важливих заходів є загальнонаціональне масове тестування на коронавірус. Минулого тижня цей показник сягнув 3,8% на 100 тисяч населення. Власне, зараз я приєднаюся до цієї черги і спробую пройти тест, а потім поділюся своїми враженнями. Випробування тривало лише 50 секунд. Здійснюється забір біологічного матеріалу із носової порожнини. Лаборант таким довжелезним стікером, відповідно, проводить цю не дуже приємну маніпуляцію. Далі кожний, хто бажає пройти тестування, залишає тут свої персональні дані, електронну адресу, номер телефона, поштову адресу, ім'я лікаря сімейного, якщо він є, номер соціального захисту, якщо він є. І далі, як заявляється, ці всі аналізи, які збираються індивідуально у такі стерильні пластикові капсули, передаються до лабораторії, і кожна людина електронною поштою отримує результат. Але результат, якщо буде позитивний, то про це буде повідомлено якнайскоріше, щоб особа поінформувала відповідно свого лікаря, попередила людей, з якими вона спілкується, про те, що вона інфікована. Далі, відповідно, треба буде виконувати рекомендації, лікуватися і перебувати в режимі жорсткої ізоляції упродовж 2 тижнів. Наразі бажаю всім здоров'я. Андрій Лавренюк, власний кореспондент Укрінформу у Франції, Страсбург.